починаємо наш інформаційний випуск. Сьогодні о 16-й годині у Тернополі відбудеться акція протесту працівників профспілок області. Про це нам повідомив голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. За його словами, в учасників акції є кілька вимог. Перша вимога – це державні соціальні стандарти, які запропоновані урядом у проєкті бюджету на 2019 рік. Ви знаєте, 4173 гривні – це пропозиція уряду щодо розміру мінімальної заробітної плати, а прожитковий мінімум взагалі сміхотворний – 1921 гривня. Чому наголошую на розмірі прожиткового мінімуму? Бо саме на базі його формується єдина тарифна сітка для працівників бюджетних галузей. За розрахунками профспілкової сторони, на базі вітчизняних законодавчих і нормативних актів мінімальна заробітна плата повинна бути на рівні 7700 гривень. Це з врахуванням сімейної складової. Тому що кожна сім'я, де працюють батько і мати, вони мають дітей, і цих дітей теж треба одягати, навчати, годувати і забезпечувати їм достатній життєвий рівень. Друга вимога наша – припинити намагання підвищувати ціни на газ та електроенергію для населення. Цієї доби лікарі швидкої в області 445 разів виїжджали на виклики. У Тернополі – 160 разів і госпіталізували 38 людей. За ніч в обласному центрі було 76 викликів до медзакладів, карети швидкої відвезли 17 людей. Лікарі кажуть, ніч пройшла відносно спокійно, адже повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не було. Люди зверталися до медиків через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску, особливо через гіпертонію. Про це повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. Сьогодні частина Тернополя залишиться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Вишнева, вулиця Лісова, Глибока долина, номери будинків від 1 до 20 і також вулиця Тернопільська, будинок номер 1 та будинки від 25 до 72. Про це повідомила керівник прес-служби «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І на цю годину у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини. До зустрічі!